Він не любив читати книжок, хоча на пам'ять знав часословець. В дитинстві Архіп Тесленко був тихим та задумливим. Він другий після Тараса Шевченка присвятив стільки творів народному горю. І майже всі його оповідання автобіографічні. Все те, про що він писав, трапилося з ним самим. Про українського письменника з полтавськими коренями у програмі «Земляки».